Сьогодні на дорогах Тернополя затори. Вранці, аби добратися на роботу, людям знадобилося чимало часу. Дороги міста розчищало близько 30 одиниць техніки. Водії ж не зважають на погодні умови і все-таки виїжджають на дорогу. Аби уникнути заторів, зізнаються, потрібно поважати один одного та без потреби не вирушати в дорогу. Треба просто, щоб шофера один другого розуміли на трасі. Один другого пропустив, хоч і його право, а щоб один другому собі дорогу. Трохи треба думати, їхати розумно, а то так їздять, як хто хоче. Без потреби то нині слизько, то можна не виїжджати. А у вас була сьогодні потреба виїхати? Були, то срочно мусив виїхати. То так попало мені, що я мусив виїхати. Різною є ситуація на дорогах Тернопільщини. Водії розповідають, автошляхи розчищають, але вони слизькі. Важко було сьогодні водіям їхати від Бережан до Козови. Там випало багато снігу. Краща ситуація на дорозі до Теребовлі та Борщева. Я їду з Борщова на Тернопіль. У нас сьогодні зранку снігу не було. От доїжджали до Тернополя, то є. Ну, дорога, як сказати, дорога є дорога. Ям трохи є, ну що будемо робити, то й мусимо їхати. Поки що нема заметів. От хіба якби впаде сніг, то тоді будуть замети. А так може бути. Дорожники працюють. З Роватина їду. Дорога не підсипана, нічого абсолютно не було. Так що дорога дуже тяжка. Фури під гору стояли в Бережанах, то але там потім машина під'їхала. Дорожна потягнула їх до гори. Алда в долині ще стояла такою. Щуртково їдемо до Теребовлю, дорога сухенька. Тут випив сніг, гололід. Так бути уважним. Зривів у графіку руху автобусів на Тернопільщині через погодні умови не було. Всі автобуси відправилися в рейси і прибувають вчасно. Без затримок, повідомили на автовокзалі Тернопіль. Сьогодні я заступила на зміну о 9-й годині. Ну, рух автобусів нормальний, автобуси прибувають всі. Сьогодні зривів не було по зв'язку з дорожніми кліматичними умовами. Ну, можливо, технічний якийсь стан, якийсь автобус не виїхав, обламався. А так приїжджають водії вчасно, без запізнень, хіба якісь перешкоди, можливо, на дорогах, якась фура перегородила. Так кажуть, що сніг впав, але дорожники працюють нормально, дороги розчищаються. Бути обережними, дотримуватися правил дорожнього руху і без потреби не виїжджати в далекі поїздки просять водіїв Державній автомобільній інспекції. Звертаючись до водіїв, хотілося б наголосити, щоб вибирати безпечну швидкість руху, враховувати дорожню обстановку. От, для того, щоб уникнути дорожньо-транспортних пригод та також травматизму людей. Тим часом синоптики надалі прогнозують сніг, мокрий сніг, налипання мокрого снігу на лініях електропередач та зв'язку. Буде ожелить, туман, на дорогах збережеться ожеледиця. Сніг падатиме до 24 лютого, далі поступово припиниться. На вихідні синоптики прогнозують сильний вітер, місцями пориви 15-20 метрів за секунду. В п'ятницю 22 лютого температура вночі знизиться до 5-10 морозу, вдень буде близькою до нуля. На вихідні температура вночі становитиме 0,5 морозу, в день 0,5 тепла.